На даний час ми знаходимося на земельній ділянці, яка розташована в 2 кілометрах від села Велідарівка Єленського району Миколаївської області. На даний момент будемо здійснювати огляд місця події, саме значення ділянки, яку я вказував, з метою вилучення, виявлення та вилучення наркотичної речовини роду коноплі. В присутності понятих поліцейські оглянули ділянку землі, на якій росте соняшник. За оперативною інформацією, серед сільськогосподарських культур невідомі висадили нарковмісні рослини. Вбачається 22 рядки, на які посаджена вказана рослина, зовні схожа на рослину роду коноплі. Також довжиною вказана земельна ділянка 59 метрів. Вириваємо, рахуємо, виносимо на край поля, де здійснюємо подальші підрахунки та упакування в спеціальні мішки. Не знаю, наскільки це є. Правоохоронці вилучили 25 тисяч кущів. За цінами чорного ринку, приблизна вартість вилучених рослин – майже 30 мільйонів гривень. Було встановлено, що на відстані 70 метрів від початку поля знаходиться ділянка розміром 22 на 59 метрів, на якій розростала рослина, зовні схожа з характерними ознаками на рослину роду коноплі. За вказаним фактом були внесені відомості до ЄРДР за ознаками складу злочину, передбачені частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Вирощування та посів наркотичних засобів. Санкція даної статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Правоохоронці з'ясовують осіб, причетних до вирощування коноплі. Вилучені рослини направлені на експертизи. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.